Друзі, всім мої вітання. Наразі пропоную вам коротенький відеозвіт робіт сотворінь моєї сестрички. Ці прикраси, на мою думку, вони універсальні, і їх можна використовувати до будь-яких свят, не тільки до різдвяних або новорічних. От. А ними можна прикрасити будь-яку господу. По святу і без нього. Це отакі різні шишечки. Гарнюні. От. Ще одну гірляндочку хочу вам показати. Зараз дотягнуся до неї. Ой-ой-ой. О! Хорошенька. О! Така гірляндочка. Як від зверху. Так на таку матузочку. Таку стрічечку вона кріпиться. От як вона на всі боки виглядає. Гарнюня. О. А зараз перейдемо до віночків. О, такий віночок. Основа, як ви бачите, ну, все натуральне. Верболози. От, верболоз вже кріпляться. Прикраси. Як виглядає. А так. Так, наступний віночок хочу ще показати вам. Так, іди до нас. От, красень який. В діаметрі десь близько 40 сантиметрів. Такі доволі об'ємні. Є трошки менші. Є більші. Але вони такі живенькі, гарненькі. Мені дуже сподобаються. Не? Сестричка мене приємно дивує своїми успіхами, творіннями, сотворіннями. І мені приємно, що в мене сестричка така, творча душа. Да, довго вона мене таким не радувала. Ну, звісно, всяке буває. Бувають у всіх застої перепочинки. От, а цього разу так аж, ого-го, молодчинка. Дякую тобі. Так, друзі, якщо при перегляді вам уже щось подобається, знаєте, як мене знайти, замовляйте, сестричка іще буде створювати і творити надалі. Я її просив про це. От. Я її про це просив. Тому не соромтесь. Ай, віночечки, йдіть у купу. Такі от. Гарнесенькі. От. От так от і літяк. Да. Хорошенькі всі. Ой. Шишки-машишки. Оце. Да. Гарнюні. Так, друзі. Ділюся з вами своєю радістю. От. Дякую всім причетним за можливість творити, навчатися. От. І дарувати людям, пропонувати справжнє, натуральне. Хай щастить нам усім.